Добрий ранок, шановні брати та сестри. Я радий вас вітати. Мене звати пастор Ігор, і сьогодні ми поговоримо про важливий момент із життя людини, яка 38 років чекала на зцілення. В Євангелії від Іоанна, 5 розділ, 6 вірш написано. Ісус, побачивши його, як лежав, і знаючи, що довго він уже хворіє, сказав йому, чи ти хочеш стати здоровим? Бог не залишив свій народ Ізраїля без зцілення, бо він і Єгова Рафа, Господь, цілитель твій. Є в Єрусалімі біля овечої брами купальня, що по-іудейськи називається Вифезда. Вона має 5 критих входів. У них лежало багато недужих, сліпих, кривих, сухих, які очікували руху води, бо ангел Господній час від часу сходив до купальні і збурював воду. Хто перший заходив після збурення води, той ставав здоровим, хоч би якою була його недуга. Був там один чоловік, який 38 років не здужав. Людина, повністю паралізована 38 років, не мала багато шансів на те, щоб вона перша добереться до купальні в той час, коли обурюється ангелом вода. Тому лежав довго. Спостерігаючи щодня, як люди отримують диво і радісні повертаються додому, він твердо знав, що зцілення є, але не знав, як його отримати. А ось, коли прийшов Ісус і сказав, «Устань, візьми постіль свою і ходи». І чоловік тут же став здоровим, узяв свою постіль і почав ходити. Ця історія нагадує нам, що слухання і послуг Ісусу можуть привести до чудесного зцілення і відновлення в нашому житті. Нехай ваша віра буде зміцнена, і нехай ви відкриєте своє серце для Божої дії в вашому житті. Нехай Господь благословить вас, дарує здоров'я та мир, і нехай ваше життя буде наповнене Його благодаттю і силою. Амінь.